Тож, чого чекати від Заходу? Чи проголосують американці за допомогу Україні? І в якому форматі? Поговоримо про це з гостем нашої студії. Андрій Вігірінський, юрист-аналітик, сьогодні завітав до нас. Я вас вітаю. Доброго дня. Пане Андрію, власне, як ми зараз побачили матеріал Дмитра Анопченка про те, що конгресмени винесуть на розгляд цей пакет допомоги, і це буде варіант Байдена, але є маленька поправка, будуть голосувати за кожну країну окремо. Чи є в нас шанс набрати необхідну кількість голосів для того, щоб ми все-таки отримали цей фінансовий пакет? Ну, давайте починати з того, що це вже не є проєкт Байдена. Тобто, з важливого розуміння. Якщо ви один проєкт, який проголосований в Сенаті, вже дробите на 4 документи, і потім все рівно треба його затверджувати в Сенаті, то це вже не один і той самий документ. Далі, відповідно, виходячи з цієї концепції, відбувається те, що, власне, і пропонували республіканці. Тобто будемо голосувати за кожну країну окремо. І кожна країна окремо – це для Ізраїля це плюс, для України це питання невизначеності. А яка сума? Яка сума, який формат? Тому що спосіб голосування, той, який він пропонує, це можливість внесення правок безпосередньо документу. Тобто є базове тіло, і давайте кожен має можливість внести поправку і підбирати під цю поправку кількість голосів. Ну, як наслідок, ми не знаємо, чи це кредит, чи це грант, ми не знаємо суми, ми не знаємо періоду, ми не знаємо рівно нічого. Ну, тобто документи як такого розділеного немає. Ну і далі питання, яке стосується інших 4 складових цього пакету, який повинен потім якимось чином зміксуватися і бути направленим в Сенат, полягає, в принципі, в політичній позиції демократів і політичній позиції президента Байдена, який категорично виступив проти розділення. Тобто у вас є дві позиції в рамках двох партій, представлених в Конгресі. Одні кажуть, голосуйте оце. Ці кажуть, звичайно, звичайно, ми голосуємо це, але ділимо його на 4 частини, і воно вийде трохи інше. І каже, і ми тоді вам його назад відфутболимо. І ці в верхній палаті кажуть, що ви знаєте, а ми так проти. І виходить ситуація, що щось змінилось. Тобто у нас є розуміння того, що якесь голосування буде, що процедура начебто розпочинається, і вийшли з якогось клінча в палаті представників, тому що важливим питанням було взагалі поставити на голосування історію про допомогу Україні. Оце тут динаміка є. Змістовна і така, щоб були усунуті протиріччя між демократами і республіканцями, ця ситуація не виглядає. Навпаки, вона може загнати в клінч, знову ж таки, цей між двохпартійний клінч, весь і Конгрес, і потім, що будемо, давайте не забувати, що момент підписання самим Байденом, питання, яке стосується документу, да? Ну, про підтримку, в тому числі Ізраїль. І це доволі теж цікава позиція, тому що сам Байден і його адміністрація зараз схиляють практично, ну і схиляли до кінця поточного року Ізраїль до того, щоб вони припиняли операцію в секторі Гази. Вони всіма можливими силами відбили атаку Ірана і, власне, наголошують на тому, щоб удару у відповідь не було. Підігрівання чи надання допомоги, в залежності від того, який розмір цієї допомоги, який характер цієї допомоги буде, може йти в розмір, в тому числі з планами демократів, пов'язаними із завершенням конфлікту в секторі Гази. Да? Тобто ви надаєте допомогу, відповідно, Ізраїль каже, ну, у нас засоби є, значить, ми наносимо удари у відповідь, повинні бути зачищені території, будь-яка загроза, яка надходить до нас з Заходу, там, чи з півночі, чи з півдня з нашої країни, повинна бути ліквідована. Тобто, навпаки, надання допомоги Ізраїлю, воно може вивести конфлікт на новий виток ескалації, того, якого адміністрація Байдена намагається уникнути. І тому, за великим рахунком, станом на сьогодні, у нас немає з вами підстав говорити про якісь пакет допомоги, який стосується України, який надає нам прогнозоване розуміння того, що буде в поточному році, в 25-му році, в 26-му році. Тому що для нас важлива саме прогнозованість не на короткостроковий період, там 2 чи 3 місяці, да? Но навіть при плануванні наступальної операції, про яку говорить наш президент, на 25-й рік чи пізніше в 24-му році, ми повинні розуміти, якими ресурсами ми володіємо для цього. А якщо в нас кожен рік голосування в Конгресі буде проходити через схожого характеру сито затримок і політичних чвар, то ми жодну військову операцію нормальну, ефективну, таку, яка носить стратегічний характер, не оперативний, не тактичний, ми планувати просто не зможемо. Тому, на жаль, я не готовий розділити частковий оптимізм нашої аудиторії про те, що от зараз вони точно проголосують, бо занадто багато невідомих, а вірніше все невідомо про те, що ж будуть голосувати. І навіть в питаннях, якщо цей характер допомоги буде на основі повернення, да, тобто на кредитних коштах, ми повинні, напевно, теж допускати для себе думку про те, що ми не зможемо бути вільними у виборі тої номенклатури озброєнь,
яку захочемо за ці кошти взяти. Ну, тобто, допустимо, ми захочемо отримати від Сполучених Штатів систему Patriot. Приходимо, кажемо, дивіться, ну ви ж нам кредит проголосували, кредитну лінію, да, ми хочемо Patriot. Вони кажуть, немає. Кажуть, окей, давайте Атакамс. Ну, там, на 150, на 300 кілометрів. Немає, не дамо. Ну, тобто, для цього потрібен окремий дозвіл Пентагону на експорт відповідних озброєнь. Тобто, незважаючи на те, яка буде сума, цього ми не знаємо. Чи буде вона такою, що підлягає поверненню, чи не буде, теж ми цього не знаємо. Ми ще в кінцевому результаті не знаємо, яке озброєння ми отримаємо. Але цього тижня винесуть на голосування? Ну, пан Джонсон сказав, що винесуть на голосування. Але враховуючи те, що він робить це почергово, у нас немає гарантії того, що, допустимо, внесення правок до першого документу, який стосується Ізраїля, не займе день чи два. І голосування за нього. Тобто ця процедура, вона не може бути такою, що не буде вирішена в один день. Ну, вона може бути розтягнута на декілька днів. Ну і плюс представники ні республіканців, ні демократів в Палаті представників, вони ще, власне кажучи, ці пакети документів не бачили. Це теж треба, напевно, усвідомлювати і розуміти. Тобто є купа чинників, які можуть вплинути взагалі на подальшу долю. В тому то річ, що оця ситуація з невизначеністю, вона зберігається. У нас є тільки розуміння того, що Джонсон пропонує своє бачення того, як повинна бути проголосована допомога. І це бачення відмінне від того, на чому настоює адміністрація Байдена, ну, президента, і вона відмінна від того, що спустилося з Сенату у вигляді прийнятого документу для нижньої палати, який вона повинна була затвердити. Тобто, фактично, ми можемо відкинути історію з документом з Сенату і сказати, що процедура законодавчого врегулювання питання допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню і інші проблеми врегульовується новими нормативно-правовими актами, проекти яких ще не бачив ніхто. От приблизно так. Якщо згадати, то коли от в цьому питанні доходили обидві партії до якогось консенсусу, то своє слово вставляв Трамп. Чи буде зараз це? Позицію республіканців, тому що тут теж це треба визнавати і констатувати як факт. Враховуючи те, що вибори, вони фактично вже на носі, і єдиний кандидат від республіканців є саме пан Трамп, республіканська партія, при всій її різноманітності, з точки зору як активних трампістів, трампліканців, так і, власне, консервативних американців, які не зовсім поділяють його точку зору, свою політику спрямовує на підтримку дій, рішень, заяв того лідера, якого вони висувають на президентський пост. Відповідно, коли пан Джонсон на минулому тижні їздив в резиденцію, по-моєму, у Флориді вона знаходиться, пана Трампа, вони якраз і узгоджували питання, які стосуються голосувань за пакет допомоги Україні, в першу чергу. Ну і друге питання, яке от зараз у нас поза фокусом уваги, але воно вспливе так чи інакше в Конгресі, це питання безпеки кордонів. Тобто, хронологія подій, пов'язаних з голосуванням допомоги за Україну, вона періодично то підсвічує якусь тему, то вона, власне, цю тему знімає з повістки. Іноді республіканці висловлювалися з приводу того, що недостатньо протидія корупції в Україні, обмеження свободи слова, свободи віросповідання з прив'язкою до релігійної організації Української Православної Церкви. Потім ці теми зникали. Вони зникали з інформаційного простору і появлялася тема, а як же ж безпека кордонів? Потім безпека кордонів теж зникає, повертаються знову до питання того, а як же забезпечуються демократичні свободи в Україні. От вони жонглюють цими аргументами, а саме головне, що є ще третій елемент, який теж то з'являється, то зникає. Стосується стратегії Білого Дому по відношенню до підтримки України з позиції цілей, які повинна досягти і Україна, і Сполучені Штати у війні проти Росії. І ці всі аргументи, документами, власне кажучи, які пропонує для голосування пан Джонсон, станом на сьогодні не артикульовані, як такі, що вирішені. Тому після зустрічі з Трампом пан Джонсон вийшов і сказав, що да, ми в цілому розглядаємо як необхідне вирішення питання безпеки кордонів, і можливо, там уже пан Трамп йому теж якимось чином трошки допоміг з висловленням, каже, можливо, надання допомоги Україні на основі повернення. Відповідно, ми говоримо про те, що Джонсон, пропонуючи відповідний план, який він сьогодні вночі озвучив, скоріш за все цю позицію з Трампом узгодив. Далі виникне питання лише в тому, які деталі вони не узгодили, але не озвучили в частині проходження цих документів і того, який республіканець чи яка республіканка, яку правку внесе відповідний документ під час голосування, буде Тейлор Грін виступати і скаже, дивіться, от в питання допомоги Ізраїлю кордони не включаємо, фінансування кордону чи процедури, а от питання України включаємо. Але враховуючи те, що це питання фінансової допомоги трьом країнам вже затримується доволі довго. 4 або 5 місяців, наскільки я пам'ятаю.
Чи не кажеться про те, що Сполучені Штати втрачають свій статус як надійного партнера? Сполучені Штати втрачають статус надійного партнера для тих, кого вони не вважають своїм пріоритетом. Треба теж розділяти ці речі. Бо ніяким чином від голосування цих документів не страждає співпраця Японії і Сполучених Штатів. От від слова ніяк. От нещодавно прем'єр-міністр був, по-моєму, семиденним візитом в Сполучених Штатах, прем'єр-міністр Японії. Вони якраз узгоджували питання, які стосуються відмови фактично від пацифізму і демілітаризованої політики Японії, формування потужного кластеру оборони саме в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. На Філіппінах військові бази готуються і будуються. Японія виробляє системи Петріот. Тобто в тих регіонах, де є пріоритет, вони не втрачають лідерську роль. В тих регіонах, в яких вони не бачать концентрацію свого інтересу станом на сьогодні, вони свою участь знижують. Звісно, в риториці, і тій риториці, до якої звикла аудиторія, ну і в Україні, і за кордоном, що роль світового шерифа, та, чи світового поліцейського, який скрізь має інтереси і скрізь захищає демократію, вона вже укорінилась. Вона має інертний характер для думок людей, і тому від неї відмовитись доволі складно. Тому люди кажуть, а як же ж Сполучені Штати втратять обличчя? Ну, вони не втратили обличчя після Афганістану. Вони намагаються вийти з Іраку, теж не втрачають обличчя. Та? В питаннях, допустимо, допомоги Україні, якщо б мова заходила про те, що це відповідає інтересам Сполучених Штатів, ми побачили інтенсивність голосування за пакети допомоги не на Новий рік, не в грудні, не в листопаді, а ще, пробачте, не тоді, коли в них закінчується бюджетний період, у вересні місяці попереднього року. І того, так як це було в 22-му, так як це було в 23-му році. А зараз ми бачимо, ну, в принципі, те сповільнення, яке американці, звісно, в риториці, ну, засуджують, кажуть, ну, погані республіканці. Скажу, погані, а давайте демократи. Далі поговоримо про те, якою може бути альтернатива допомозі Сполученим Штатам від Сполучених Штатів. Але спочатку невеликий сюжет. Якщо Конгрес не допоможе Україні, Україна програє війну. Так, нещодавно ситуацію з подальшою фінансовою допомогою оцінив президент Володимир Зеленський. Сполучені Штати справді стали найбільшим з усіх країн донором військової допомоги Україні за 2 роки повномасштабного вторгнення Росії. Однак подальше її погодження загальмувало в Конгресі. Чи зможе Європа підставити плече? Які можуть бути варіанти виходу з найгіршого сценарію? І чи справді така вже незамінна Америка? Думка експертів зібрала Ірина Іванова. Понад 42 мільярди євро проти майже 44. Таке співвідношення американської військової допомоги Україні проти того, що надав сам лише Євросоюз за 2 роки повномасштабної війни. Це дані Кільського інституту світової економіки. За його підрахунками, Європі доведеться подвоїти нинішній рівень і темпи допомоги, щоб замінити Америку у разі, якщо Вашингтон не підтримує подальше виділення коштів для України. З фінансового боку Європа здатна на таку заміну, каже депутат Європейського парламенту від Литви Андрюс Кубілюс. Безумовно, ми розуміємо, що з європейського боку ми повинні мати якийсь план Б. Тобто ми маємо бути готові, якщо американці не зможуть ухвалити рішення. Цілком очевидно, що сам ЄС значно багатший за Росію, має значно більшу економіку. Тож Євросоюз може знайти ці гроші. Євросоюз за своїми фінансовими можливостями може давати навіть більше, щоб забезпечити не лише здатність України захищатися, а й перемогти Росію, каже депутат. За його підрахунками, ціна питання – 100 мільярдів євро суто військової допомоги від Заходу в рік. Але проблема не так у грошах, як у кількості зброї на складах і потужностях європейського воєнпрому, розповідає Кубілюс. Таку ж думку поділяє і аналітик Роланд Фроденштайн. Каже, усе впирається в час. І додає, навіть попри те, що Європа добре навчилася шукати озброєння за межами Євросоюзу, останній тому приклад – чеська ініціатива на 800 тисяч снарядів, така допомога теж не буде миттєвою. Європі треба насамперед інвестувати у власне виробництво зброї. Ця розмова мала би початися ще до початку повномасштабного вторгнення. Але серйозно про це заговорили тільки після невдалого контрнаступу України. Це дуже комплексне питання. Не можна просто класнути пальцями і оборонна індустрія з'явиться. Ми зможемо побачити конкретні результати нових виробничих можливостей наступного року. Але до того часу є дуже небезпечний проміжок. І Росія його добре бачить. Поки Європа нарощує потужності, опорою України може стати підтримка від сил НАТО, каже віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина.
Європа, безумовно, потребує як мінімум 2-3 роки на те, щоб переналаштувати свої військові спроможності. Незалежно від того, як будуть розвиватись події в Сполучених Штатах, це вже великий поштовх до європейської безпеки. Але в цей період часу Україні треба вистояти, і тому якраз я розраховую на те, що в рамках роботи союзників по НАТО будуть ухвалені рішення стосовно посилення протиповітряної оборони України і захист насамперед цивільного населення. Україна співпрацює з різними країнами Альянсу в рамках неформальних коаліцій – танкової, артилерійської, авіаційної, IT-коаліції тощо. На останній зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО генсек Альянсу розповів, що учасники обговорюють можливість створити для України фонд довготривалої допомоги на 100 мільярдів євро. Ще один вихід із ситуації – пошук партнерів в інших частинах світу, каже український політолог Олексій Буряченко. Це перш за все країни так званого глобального півдня, це Латинська Америка, яка G20 там буде проходити, тут потрібно також буде підсилювати позицію. Це Близький Схід, це Африка, це Середня Азія, ну і звичайно це налагодження більш конструктивних взаємовідносин з Китаєм, який зараз показує свою, скажімо, підвищену геополітичну активність. Висновки зроблені, засоби для їх реалізації присутні. Ситуація в жодному разі не фатальна, а робоча. Але, звичайно, вона потребує великої концентрації зусиль не тільки керівництва країни, не тільки президента, не тільки Кабінету міністрів, а й, звичайно ж, кожного із нас. Ірина Іванова, Галина Пірогова, Єлизавета Яковлева та Володимир Самченко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». Я нагадаю, що гість нашої студії Андрій Вігірінський, юрист і аналітик. Пане Андрію, ну, власне, як європейські політики кажуть, що Європа може більше давати Україні, більше, ніж дає зараз, тим паче, що це йде і про безпеку самої Європи. Але не дають. Чому? Не можуть включитися наповну? Чи нема чого включати? Знаєте, в перспективі з допомогою Гугла мої можливості безмежні. Да? Це от приблизно така побутова поговірка є. І от вона приблизно співмірна там з Європою. Ну, у нас є міфологізовані, я не побоюсь цього слова, такі от тотеми в інформаційному сприйнятті всього того, що стосується наших партнерів, що наші партнери, вони безперечно сильніші, ніж Росія. Це абсолютно факт. Абсолютно факт. Вони потужніші з точки зору валового внутрішнього продукту і з точки зору технологічності. Абсолютно факт. Лишається одна проблема. Не всі їх потужності сконцентровані на зусиллях, щоб бути переданими Україні і, як наслідок, застосовані проти Росії. Це раз. Друге. Одна справа – це у вас багато грошей і високий рівень валового внутрішнього продукту на душу населення. Високий рівень споживання, високий рівень заощаджень, технологічного прогресу і так далі. Але в питаннях, які стосуються фізичних активів, фізичним активом, яким є снаряд, яким є літак, яким є, власне кажучи, будь-яка ракета, вам потрібне фізичне виробництво. Це фізичне виробництво тривалий час знаходилось, концентрувалося в тій потребі, яка була в Європі сформована, на території Сполучених Штатів. Сполучені Штати забезпечували пересольку безпеки, не лише ядерної, але в тому числі конвенційної зброї для країн Європейського Союзу. Що дозволяло країнам Європейського Союзу тривалий час фінансовий ресурс концентрувати на чому? Зелена енергетика, соціалка і так далі. Ну, тобто, прекрасне людське благополуччя в мирній Європі, яка не планує більше ніколи воювати. І зараз, коли виникає питання про те, чи є в Європі гроші? Безперечно, є. Але, щоб виділити ці гроші, зараз ми говоримо про фінансову допомогу, не про військову допомогу, а фінансову. Для того, щоб виділити їх додатково Україні, треба обрізати інші видатки. Ну, бо Європа знаходиться далеко від ситуації економічного зростання. Ну, тобто вона насправді відчуває і тиск інфляції, вона ще не відновилась після пандемії COVID-19, плюс є купа проблем, пов'язаних із, власне, перелаштуванням ланцюгів постачання, які були розірвані як в силу санкцій по відношенню до Китаю, так і в силу санкцій по відношенню до Росії, в силу агресії на території України, Європа повинна відмовитись від видатків на щось інше. На інфраструктуру, на зелений перехід, на соціалку, на соціальні виплати, на підтримку мігрантів, на будь-що відмовляєшся і виділяєш Україні. Чи готові вони на цей компроміс? Ну, так як ми хочемо, ні. Бо це важливо. Так як ми хочемо, так як вони можуть. А в якому тоді напрямку вони готові
збільшити свою поступовому, допомогу? Поступовому, спланованому на середньострокову перспективу 27-30 року відновлення промислових потужностей виробництва, саме підприємств оборонно-промислового комплексу, поступовому перегляді питання, яке стосується регулярної армії, озброєння, мілітаризації і призиву. Але це все, от, ключове в цьому всьому, поступове. Для них є час на це поступове перетворення, на зміну політики після виборів, коли сформуються нові уряди, новий Європарламент, буде нова Єврокомісія, Європейська Рада. То все це буде нове, і потім ми планомірно, так от як завжди, так як вони з підходом бюрократичним, коли всі все мають узгодити, будемо 2-3 роки йти до того, щоб наростити потужності з виробництва, ну, допустимо, снарядів. Чи, допустимо, от Rheinmetall каже, да, ми втричі збільшили кількість виробництва чи ремонтних підприємств на території там Чехії і інших країн Східної Європи. Це ж все відбувається. Але питання в тому, наростили, сьогодні купили, поставили виробничу лінію, оформили замовлення, потім запустили ці замовлення. А саме головне, що говорячи про це все, вони більше концентруються на посиленні власної обороноздатності, да, тому що це те, що треба, напевно, розуміти і кожному українцю, в тому числі, коли постійно жахаються чи висловлюються перестрої про те, що Росія нападе на Європу, країни Балтії, Польща, чи, допустимо, нанесе якийсь удар по території Німеччини чи Франції і так далі. Сидить лідер цієї країни, який відповідальний перед своїми громадянами, він повинен відповісти своїм громадянам на що? Чи він посилює обороноздатність своєї країни і працює в склад, да? Чи він посилює обороноздатність України? І в цьому виборі, коли вони розуміють, що Сполучені Штати концентруються зараз на зовсім іншому регіоні, на іншому пріоритеті, вони будуть віддавати пріоритет власній обороні і безпеці над пріоритетом постачання озброєнь, допустимо, Україні. Не буде працювати кожен завод виключно на потреби України. Ну, цього не зрозуміють платники податків в тих країнах. Тому, коли ми говоримо сьогодні про, чи можемо знайти компенсатор, фінансовий ми знайдемо. Японія збільшить обсяг фінансування, Канада збільшить обсяг фінансування, європейські країни, ну, допустимо, частково Німеччина, частково Нідерланди, частково, грубо кажучи, Норвегія. Ну, десь, якимось чином, ми суму там в 11 мільярдів, яка повинна була б надійти від Сполучених Штатів на початку поточного року, ми знайдемо, як компенсувати, плюс паралельно ми підвищимо податки всередині України, паралельно ми, власне, знизимо видатки, що теж важливо, да? І, вроді би, закриємо бюджетний дефіцит. З точки зору фізичних активів, це мова про озброєння і типи озброєння, які нам потрібні на полі бою, Європа не може цієї компенсації зробити. Ми ж коли говоримо про чехів, які знайшли там 800 тисяч снарядів, вони їх знайшли, а не виробили. Десь, у когось на складі. Да? Тобто не виробили самі, а саме знайшли, купили і нам поставили. Тому є нюанс. А давайте далі поговоримо про те, що мають сказати лідери, або один з лідерів, своїм співгромадянам, але спочатку невеликий матеріал. Оспорт – це мир, але це не точно, якщо вдасться домовитися. Над цим активно працює президент Франції Еммануель Макрон. Він хоче досягнути глобального перемир'я під час проведення літніх Олімпійських ігор у Парижі. І вже попросив партнерів вплинути, зокрема, і на Росію. До кого саме звернувся, Тетяна Логунова розкаже. Усі війни в світі, зокрема в Україні, на Близькому Сході та в Судані. Президент Франції прагне світового перемир'я хоча б на час Олімпійських ігор. Про свою мету Еммануель Макрон розповів журналістам під час великого інтерв'ю, присвяченого майбутньому спортивному турніру. Ми зробимо все можливе, щоб досягти Олімпійського перемир'я. Вплинути на Росію, яка у минулому неодноразово порушувала Олімпійський мир, президент Франції попросив китайців. Незабаром лідер КНР Сі Цзіньпінь буде з візитом у Парижі. Війна Росії проти України стане однією з головних тем переговорів в Єлисейському палаці. Лідер Китаю через кілька тижнів приїде в Париж. Я його попросив допомогти. У 2022 році перед нами теж стояло таке завдання перед зимовими Олімпійськими іграми, які приймав Китай. Тож це також може стати дипломатичним моментом задля миру. Олімпіада в Парижі стартує 26 липня. Урочиста церемонія закриття запланована на 11 серпня. За олімпійською традицією, перемир'я оголошують не тільки на час проведення самих ігор, але й протягом тижня до та після них.
Перемир'я у світі, безпека на Олімпіаді. У цьому ж інтерв'ю Макрон зізнався, що організатори підготували кілька запасних варіантів відкриття ігор, щоб захистити спортсменів та глядачів від можливих терористичних атак. Якщо проведення церемонії на річці Сена виявиться надто ризикованим з точки зору безпеки, її можуть в останню хвилину перенести в інше місце. Ми аналізуємо все в режимі реального часу. У нас є варіант проведення церемонії відкриття на площі Трокадеро, біля Ейфелевої вежі, або на стадіоні Стад де Франс. Прокоментував Макрон рішення Міжнародного олімпійського комітету про допуск до змагань спортсменів з Росії та Білорусі. Французький президент підкреслив, що вони зможуть змагатися лише в особистих стартах та у нейтральному статусі, тобто без прапора, гімну та іншої національної символіки. До того ж, на ігри пустять лише тих атлетів, які не підтримують війну в Україні і не перебувають у лавах Збройних сил та інших військових формувань Росії та Білорусі. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини. Андрій Вігірінський, юрист, аналітик, сьогодні гість нашої студії. Пане Андрію, дуже багато маніпуляцій на тему спорт поза політикою. Власне, як ви вважаєте, чи так це? Ну, бачите, спортивні змагання, ну, все планетні, намагаються використати для того, щоб забезпечити мир, мир в тому числі, навіть не мир, да, припинення вогню, як один із елементів, якщо ми говоримо політичної складової, якщо дивитись на політичну складову, як війну, як елемент продовження політики лише військовим шляхом. Насправді, ініціатива Макрона, да, яка озвучується, вона, мені здається, навіть з його точки зору, з його розуміння, вона навряд чи буде матеріалізована на полі бою. Ну, по-перше, скажімо, навряд чи Олімпіада є тим, що змусить сторони, да, обороняючу сторону Україну і атакуючу чи агресивну сторону Російської Федерації, припинити бойові дії, просто бо десь там відбуваються спортивні змагання. Ну, це звучить, як мінімум, дивно на третьому році війни, кровопролитної і жахливої. Да, що давайте, слухайте, перестанемо стріляти просто того, що нехай люди там побігають на стадіонах, ну, а потім почнемо заново. Ну, характер бойових дій чи характер операцій, які реалізовуються як Україною з точки зору там захисту чи своєї території, так і Росії з точки зору наступу, вони фактори Олімпіади не включають в себе. А цілі військові, вони є пріоритетними з точки зору національної безпеки України, і з позиції нашого ворога вони є пріоритетними для забезпечення власної безпеки. От вони теж так артикулюють цю річ. Тому говорити про те, що Олімпіада як якесь явище, звісно, важливе для тих людей, які живуть в мирний час і в мирних країнах, може бути приводом для того, щоб про щось поговорити і припинити вогонь, ну, власне, Макрон це й робить. Говорити про це як реалістичний фактор, який дійсно може призвести до припинення вогню, ну, от від слова ніяк. От від слова хоч як би. Ми ж, насправді, починаючи з 2014 року, живучи то в ситуації операції об'єднаних сил, то антитерористичної операції, періодично чули різноманітні режими припинення вогню, прив'язані чи так, до великодніх свят, і великодні, і чи новорічні, чи різдвяні, чи хлібні. І вони порушувались. Росія весь час зривала. Бо пріоритет життя, да, тобто людей, які знаходяться на полі бою, які зазнають атаки чи, да, завдають удару у відповідь, він має вищий пріоритет, ніж домовленості з прив'язкою до якихось символічних речей. Ну і плюс, ну, Олімпійські ігри, так чи інакше, да, не скасовуються через фактор війни на території Європи, на жаль. Да, і тому мені здається, що Макрон, вже як людина, яка презентер, да, яка презентує, ну, як країну, яка приймає Олімпійські ігри, він виходить з позиції всього гуманного і всього прекрасного. Так само приблизно, як Папа Римський теж. Давайте от про все людське. І от... Але Макрон і Франція звертаються до Китаю для того, щоб по допомогу. Чи варто звертатися в цьому питанні до Китаю? Китай в будь-якому варіанті переговорів, припинення вогню, мирного регулювання, самітів, конференцій, ну, такий формат ви не виберете з точки зору поняття, які використовуєте, він не може бути виключений з діалогу, ну, скажімо, від слова взагалі. Він завжди повинен бути присутнім за столом переговорів, він завжди повинен бути учасником. В силу різних обставин. По-перше, це, ну, за різними оцінками, перша або друга економіка планети. Це країна, яка має ядерне озброєння. Відповідне питання стратегічної безпеки без нього не вирішується. Це країна, від якої залежить економічна спроможність Російської Федерації отримувати ресурс для ведення війни. Ну, в якої товарооборот з Росією? В 230 мільярдів. Яка забезпечує технологічну підтримку
рівня промислового розвитку Російської Федерації. І інших Китаїв немає. Китай – це країна, яка фактично займає лідируючу роль в БРІКС. БРІКС як економічному, економіко-політичному навіть об'єднанні, альтернативному великій сімці. І допустити, що Китай може бути тим, без кого вирішиться питання глобальної безпеки, ну, це було б легковажно. Тому не можна до Китаю не звертатись. Китай важливий як для України, для формули миру. Китай важливий і для Європи. Ну, зараз Шольц перебуває в Китаї, потім Сі Цзіньпінь вперше, по-моєму, за останніх, напевно, років 5 відвідає Францію. І, безперечно, питання, які стосуються безпеки на європейському континенті, будуть обговорюватися з китайським лідером, ну, в силу торгово-економічної зацікавленості і країн Європейського Союзу, і, власне, Китаю. У них товарообіг за минулий рік 800 мільярдів євро. Причому Європа дефіцитна в плані торгівлі. І звертається він до нього справедливо. Він розуміє, що фактично союз, ситуативні домовленості між Путіним і Сі, да, вони включають в себе можливість врахування позиції одна одної країн. Тому, якщо Сі дійсно віднайде аргументи, які буде використовувати Макрон в розмові з ним, вагомими, важливими і значимими, то він ці аргументи Путіну донесе. Якщо Макрон аргументів таких не знайде, то, відповідно, всі ці аргументи Путіну доносити не буде. Їх треба віднайти. І зараз європейські лідери цим займаються, без прив'язки до Олімпіади. Які це можуть бути аргументи? Враховуючи те, що навіть Росія ж не буде представлена на цих змаганнях. Навіть в нейтральному статусі. Та заради Бога, дивіться, російський футбольний чемпіонат, не знаю, де вони зараз грають, в чемпіонаті Азії, так? Ну, але футбол існує якось, якимось чином, так? Дуже швидко перепрофілювали свідомість своїх громадян на те, що ми тепер, ну, прямуємо в напрямку не європейських чемпіонатів, а в напрямку азійських чемпіонатів, там пріоритет, там завжди на високому рівні був футбол. Може, з саудитами будуть грати, теж там потужні команди футбольні, всі знають. Так? Ну, я з сарказмом про це говорю. Те ж саме стосується Олімпійських ігор. Ну, вони придумують альтернативу спортивних змагань в рамках, допустимо, не Олімпіади, а, ну, вірніше, такі ідеї вже є, вони реалізовуються, да, в рамках країн БРІКС. Тому не треба бути присутнім на спортивному змаганні для того, щоб вести політичний діалог. Тому що Росія і Китай зараз доволі інтенсивно співпрацюють і навідують офіційні особи одну країну і іншу. І Набіуліна, Мішустін, Лавров за останній час були в Китаї, готується зустріч Путіна і Сі, та після того, як Сі повернеться з Європи. Тому комунікація з приводу питань України, там, припинення вогню, переговорів чи мирних самітів, вона відбувається не на фоні Олімпіади. Макрону, можливо, б хотілося, знаєте, з часом в історії, щоб було написано, що початком мирного врегулювання було припинення вогню з прив'язкою до Олімпіади в Парижі. Ну, з точки зору історичних, ну, скажімо, таких іпостасій, які фіксуються в книжках, це звучить красиво. Ну, але дійсність вона така. На жаль, наш час добігає кінця. На цій ноті будемо завершувати. Я вам дуже вдячний, що ви прийшли сьогодні до нас у студію. Будемо раді бачити вас ще. Дякую. Залюбки. Я нагадаю, що з нами сьогодні у студії був Андрій Вігірінський, юрист, аналітик.